Привіт, друзі! Зазвичай вважається, що столиця – це найбільш динамічне, розвинуте та прогресивне місто країни, де втілюються найбільш передові ідеї та реалізуються найбільш масштабні та амбітні проекти, про які інші провінційні міста можуть лише мріяти. Та в Україні ситуація геть інакша. В нас навпаки. Можна спостерігати протилежну ситуацію, коли звичайні обласні центри, де набагато менше грошей, де скромніші бюджети, ніж в Києві, реалізують при тому більш масштабні та прогресивні проекти. Наведу конкретний приклад. Цього місяця у Дніпрі відкрили новий тролейбусний маршрут з центру міста на околицю у Придніпровськ. Для нього закупили нові тролейбуси із автономним ходом. Вони мають акумулятори та можуть частину шляху їхати без контактної мережі взагалі. Тобто це такий гібрид тролейбуса з електробусом. Але він відрізняється від електробуса тим, що йому не потрібен час, щоб стояти і заряджати акумулятор. Така технологія дозволяє тролейбусу не чекати підзарядки, а заряджатися прямо протягом поїздки. Також ця технологія не вимагає побудови довгих контактних мереж, от цих тролей через все місто. Тобто можна електризувати не весь маршрут, а лише частину, такі певні ділянки, яких вистачить для підзарядки цього транспорту. Для великого промислового міста відкриття тролейбусного маршруту – це досягнення, адже це дозволяє покращити якість повітря і, відповідно, екологічну ситуацію в місті. Тролейбуси заміняють на маршрутах старі брудні автобуси та богдани. Але що ж в цей час робить влада Києва? Влада Києва закуповує сотні автобусів з дизельними двигунами, тобто збільшує в місті кількість брудного транспорту, який спалює соляру і отруює повітря своїми викидами. Причому мер Віталій Кличко подає це як своє досягнення. Ось його цитата. Давайте просто відкриємо новини. До конца 2020 года Киев получит 80 новых современных автобусов длиной 12 метров и 120 новых автобусов длиной почти 19 метров. Об этом мэр Виталий Кличко заявил во время онлайн-пресс-конференции, отвечая на вопрос от СМИ. Мы обновляем парк общественного транспорта столицы, даже в условиях борьбы с пандемией и спровоцированного ею кризиса. До конца этого года город получит 200 новых современных автобусов. Те, що на вулиці Києва приходять нові, повноцінні, великі автобуси замість маршруток та богданів, це, звісно, дуже добре. Але в цей самий час влада європейських країн повністю відмовляється від дизельних двигунів. Низка міст Євросоюзу вже заборонила в'їзд транспорту з дизельними двигунами до центральної частини своїх міст, а за 5-10 років взагалі заборонить в'їзд транспорту з дизелем. В цей самий час київська влада закуповує нові дизельні автобуси, які ще пропрацюють 20-30 років. Тобто, коли вже розвинутий прогресивний світ від цього відмовиться, в нас такий транспорт буде їздити і коптити повітря у Києві. Найбільш прикро, що це робиться не в якомусь райцентрі, де може бути необізнана чи неосвічена влада, а це робить наша столиця, яка претендує на звання європейської столиці. І чомусь влада звичайного обласного центру Дніпра розуміє, що треба дбати про довкілля, про якість повітря, треба розвивати екологічний електротранспорт, а влада Києва цього не розуміє і купує брудні автобуси. Я зараз не згадую прізвища мерів. Мені байдуже, як вони звучать. Я кажу про конкретні дії і конкретні вчинки. І саме тому, через таку ситуацію, власно, ми в Києві, от з деякими небайдужими громадянами, з екологічними активістами, вирішили створити партію «Екологічна альтернатива» і брати участь у місцевих виборах до Київради. Ми не всі є корінними киянами, але ми тут живемо, тут живуть наші діти, і нам не байдуже якість повітря, нам не байдуже, чим ми дихаємо, і ми не можемо розуміти, чому Дніпро може розвивати електротранспорт і зберігати якість повітря, а Київ цього робити не може. Ми не розуміємо, чому тут і так зростає з кожним роком кількість автомобілів, і все одно влада закуповує сотнями брудний
і морально застарілий транспорт. Тому, якщо влада нас не чує, влада не хоче діяти так, як належить діяти владі європейського міста, ми будемо намагатися змінити ситуацію своїми силами, власними руками. Саме тому ми, власне, і вирішили балотуватися. Я закликаю всіх киян, всіх, хто живе і працює в Києві, якщо вам не байдуже якість повітря, якщо вам не байдуже, наскільки ваше місто буде правильно і прогресивно розвиватися, будь ласка, приходьте на вибори і підтримайте екологічну альтернативу. Більше про нас ви можете дізнатися за посиланнями на наш Фейсбук і на наш сайт. Я даю їх в описанні до цього відео.